Хейка, хейка, вас вітає Трускавкова Пілка. Тут ми говоримо про польський футбол з українським акцентом. В минулому подкасті ми підводили риску під сезоном 2022-2023, а в наступному випуску, другому, ми вже починаємо аналізувати сезон 2023-2024 і про перший тур екстракляси. Польські клуби в Єврокубках, а також один дуже цікавий трансфер з УПЛ. Ми поговоримо з Данилом з каналу «Конструктор», який ми заслужили. Вітаю, вітаю. І Дмитром з каналу «Хорошоу». Всім привіт. Почнемо все-таки з найбільш такого хайпового, ще не офіційного переходу, а більше чутки. Це можлива оренда Сергія Булеці до Люб'янського «Заглемба». Данило, як експерт по київському «Динамо», розкажи, чому взагалі Сергію довелося йти з «Динамо»? Чи Луческу так сильно в нього не довіряє, що йому навіть шансу протягом сезону не дадуть, чи як? Ну, все, що я можу сказати відносно цього, це базується більш на таких інсайдерських чутках, які до мене доходять від знайомих, які більше в темі. І з того, що видно, я сподіваюся, з одного секрету не видаю, що у Сергія просто психологічна така штука, що він не готовий не бути у комфортних умовах. Тобто або він номер один, або він головний, або він там гарантовано має місце в основі, або він просто здувається і не готовий до такої турки, як конкуренція. Тобто те, що ми йому, наприклад, давали дуже довгий час взагалі, за рахунок чого він став тим, ким він є у нашому футболі. Але в «Динамо» він не мав такої гарантії, тому що на його, мовно кажучи, лідній позиції є залізобетонний Буяльський, а на фланги це не його зовсім не рідна штука, тому він трошки так не відчував землі під ногами і ментально, я так розумію, просто здувся і не захотів грати далі. Чому він не пішов, чому він йде саме в «Заглембі»? Питання цікаве, я на це відповіді дати не можу, але можу сказати, що якщо в нього буде спокійно, емоційно приваблива до нього атмосфера, то Фоналік і взагалі вся команда може отримати дуже якісне підсилення. І ми з вами можемо отримати плюс одну тему для обговорення у площині українських футболістів в екстракласі. Ну, якраз же ж «Заглембе» одна із найбільш молодих команд екстракласи, тобто в Любіні дуже гарно працюють з молоддю. Тобто ось це можливо як таке перезавантаження кар'єри в нього таке відбудеться? Ну, перезавантаження, я б не сказав, що це перезавантаження, я б сказав, що це просто наступний крок. Тому що він, в принципі, мав практику, він мав гру, але просто він, можна сказати, напевно, всього досяг, або принаймні для себе всього досяг у золі. Або чому він, або його там не бачить, тому що він не повернувся туди. Або він та. А це для нього більше крок вперед, крок назустріч чомусь новому. Тобто він не захотів приймати, якщо ми приймаємо те, що до мене доходило як інстанцію, що ми приймаємо, що він не захотів бути одним з в «Динамо», то я б сказав, що це просто крок вперед, крок на захід, скажімо так, на зустріч, може, перспективам, тому що я не впевнений, чи є там опція викупу у нього, але подивимося. Ну от якраз про опцію викупу. Наш колега Петр Шльонка повідомляє, що «Заглембе» може викупити його за 2 мільйони євро, але за інформацією «Трансфермаркт», у нього якраз наступного року закінчується контракт. Тобто десь, можливо, передбачається опція, що це все-таки якісь тимчасові рішення, і буде це такий контракт з «Динамо» подовжить. Напевне, так? Я думаю так, що дійсно це така штука, що його віддають, і думаю, що може навіть це була така, якщо ми приймаємо якийсь викуп, то може це було як ситуація схожа, наприклад, з Циганковим. Трошки таке, що він, мовляв, ми його вам зараз віддамо, там не дуже певно, може наразі у «Заглембі» немає таких сум, а і ми там потім у нас його викупити, наприклад. Це я просто фантазую. Але, звісно, я думаю, що продовження контакту буде, тому що це про це говорилося не раз, не два, тобто про чутки, що все-таки він пише новий контракт, були досить сильними. І, в принципі, він доволі не найдорожчий, не найкрутіший актив, але, думаю, він все-таки продовжить і піде за більш-менш притомні гроші вперед в той же «Заглембі», або, наприклад, за прикладом того ж Малка Гуалі, наприклад.
один сезон проявити себе у менш яркій, у менш статусній команді і потім піти на підвищення у топ-четвірку футболу польського. Або там чим не жартує, може там його якийсь скаут побачить, він там далі поїде кудись далі на захід. Тому я думаю, що Загрембі це такий поміжний етап в його кар'єрі. Я думаю, що він там затримається надовго. Я думаю, що це така штука, що подивилося дійсно, може, що профайлинг клубу підходить під вимоги розвивати більш-менш молодих футболістів. І давайте спробуємо отак от його запхнути кудись, щоб він не нив Динамо і не псував атмосферу своєю деморалізацією. Я так бачу цю ситуацію. А якщо він повернеться до Зорі ще раз? Такий варіант я чомусь допускаю. Хоча я не знаю, чи потрібен він Лалатовичу. Тому що, знову ж таки, думаю, перше, що ми тут маємо говорити, не чому він приходить за Кримбі, а чому він не приходить до Зорі, так? Тому що Зоря це така його вже альма-матер, якщо чесно, у нього. І чому він не йде туди? Я так розумію, що це або позиція власних гравців і оточення гравця, що вони хочуть щось нове, і тому він йде до іншого чемпіонату якось себе струсити трошки і піти далі, тобто вийти з зони комфорту. Або ми говоримо про те, що дійсно, наприклад, Лалатович того, що ходили чутки, він хоче ще більш агресивне, ще більш активний пресинг, тобто і під такий критерій він не те, що дуже підходить. Тобто або це позиція тренера, що він не потрібен, і Булеця просто не хоче туди йти, тому що це розуміє. Або сам Булеця хоче вже щось нове, а не вічно ходити по Динамо, по Олентам, по всій УПЛ. Ну, я бачу ці два варіанти, і обидва ці варіанти передбачають, що все-таки це вже таке точка невідворотності для його кар'єри, і далі буде вже тільки вперед. І головне зрозуміти, де це вперед тепер буде. Ніхто нікуди не перейде, а Булеця залишиться у Динамо. Ну, подивимося. За інформацією Томаша Володарчика, футболіст уже має бути в Польщі, проходити медогляд, тож будемо далі слідкувати за перипетіями щодо переходу Булеці. І надалі перейдемо до ще одного українця, який вже точно в Польщі, до Владислава Кочергіна та його Ракова. Саме Раков розпочав єврокампанію польських клубів матчами першого кваліфікаційного раунду Ліги Чемпіонів з естонською Флорою. Панове, які у вас враження викликали ці матчі? Бо особисто в мене так, я розумію, що Девід Шварга робить перші кроки як головний тренер, але мене футбол Ракова ось ці перші чотири матчі Шварги, м'яко кажучи, не вражає. Яка думка ось про конкретно матчі з Флорою у вас? Ну, я б сказав навіть так, що це може бути питання, до речі, проблеми, про які дуже часто говорили навіть в контексті українських клубів. Тому що коли починається така дуже рання предсезонна, ранній початок сезону, тобто починають грати буквально всередині літа, навіть трошки раніше. І просто, ну, особливо для Ракова це в новинку, Раков просто не дуже розуміє, як в цих умовах прийти до тями. Тобто фізіотерапевт не дуже ще мають досвід, як виводити гравців на їх топ-рівень, щоб вони вже показували це всередині літа. Тобто це, що, наприклад, має українські клуби, якщо ми говоримо, знову ж таки, щоб нашим слухачам було зрозуміліше. Тобто це, наприклад, як Волскри, наприклад, були, які просто там виходили в перші раунди взагалі не в тонусі, взагалі не в кондиціях і зливалися там першому зустрічному пупсу умовному у футболі. Це можна прийняти це саме. Я б не сказав, що Швалга там все погано, тому що Швалга поганий тренер. Так, очевидно, що перший час це буде просто Швалга дивиться те, що було раніше, і намагається повторити те саме з якимись мінімальними вкрапленнями свого. Тобто, очевидно, що такі молоді тренери ще не мають такого, можна сказати, авторитету, щоб будувати щось своє з нуля. І це просто повторення того, що було з дуже-дуже повільним вкрапленням чогось нового, чогось індивідуального, чогось авторського. І я б сказав, що це просто більше досвідченість цього Ракова як одного великого механізму колективу у тому, щоб бути у топовій формі у таких матчах. Я б більше про це казав, на те, що там Славка поганий тренер або поганий колектив здувся, все.
Ну, я можу казати тільки про другий матч, тому що я дивився саме його. Але і по першому матчі, так, я коли читав огляд, ну, що Раков дуже багато моментів не забив, і Флора це не той суперник, так, якого можна порівнювати рівень Ракова. Ну, розуміємо, що там навіть умовна Погонь і чи нижче там П'яст теж проблем з Флорою не мали б. Так, тому Раков міг все закінчувати дуже рано, ще в першому матчі, але дотягнули до другого. І дуже сподобався момент, що Єбо як влився в команду. Ще бачив я якісь такі, ну, незгодженість у діях, але в цілому це дуже бойова одиниця, дуже гарна в атаці буде для Ракова. Ну так, було помітно, що ще потрібно їм трошечки часу зігратися. Хоча ми казали на попередньому подкасті, що трансферів під Лігу Чемпіонів у Ракова не дуже, то й буде багато, але тим паче тим не менш підсилилися навіть гравцями так з не останніх команд другої Бундесліги. Так, Раков підписав із захисника Соні Кітеля з Гамбурга. Переходимо до вже команд, які найближчим часом розпочнуть єврокубкову кампанію. Це Легія. У Легії в суперниках Ордабаси, який також дуже знайомий українському вболівальнику. Я думаю, за цим матчем треба слідкувати. Так, троє динамівців, наскільки я пам'ятаю, вже колишніх і нинішніх приєдналися до Ордабаси. Чи можна сказати, що Легії з жеребом пощастило, чи все-таки трошечки казахи нерви віце-чемпіону Польщі попсують? Давайте можемо згадати всі інтеракції тих же українських клубів або навіть збірних. Всі ми пам'ятаємо ту легендарну пару матчів зі збірною Казахстану. Думаю, зараз всі, хто це дивився, у трошки серденька закололо від цього. Але ну, я дійсно б не казав, що пощастило, не пощастило. Так, дійсно, суперник не з найважких по імені, але я б навіть не таку штуку, що Алдабаси і такі інші клуби, вони дуже сильно чіпляються за от можливості, що от у них є Єврокубки, і от вони можуть згристися і пертися до кінця. Так? Тобто, і Легія може, знову ж таки, питання, що Легія, звісно, більш досвідчена у питаннях Єврокубків. Ну, плюс ми можемо говорити, що в контексті там, наступних матчів, що чому будемо говорити, що вони дійсно себе непогано показали в перших турах. Але я б сказав, що Легії точно не буде просто проти Алдабаси. Я нічого про них не знаю, чесно, крім того, що до них прийшли Бєсєдін, до них прийшли Макаренко. А хто третій, до речі? Я, може, третій кудись прогавив. А, ну і ще була інформація про Гармаша також, але Ну, офіційно цього поки що не оголошували, але тим не менш. Скажімо так, 2,5 динамівця. 2,5 динамівця, це, звісно, гірше, ніж 3 динамівця, скажімо так. Але дійсно, я б сказав, що це не найгірший жереб для Легії. Як на мене, Легія пройде, але я б сказав, що це буде така нелова трохи для них. І особливо враховуючи, що далі в них, скоріше за все, буде Аустрія. Звісно, якщо Болац не зробить якоїсь звитяги. Тому я б сказав, що і далі ще буде ще одна, якщо не помиляюся, у лізі конференцій. Поки що тільки Австрія Ну, Аустрія і далі, ще буде плей-офф. а далі жеребкування раунду плей-офф ще не було. Ну от, я ж кажу, далі буде плей-офф. Так, а І там ще ну, а от плей-офф вже буде дуже страшно, скажімо так. Але дійсно можна сказати, що Легія має більш-менш сприятливий календар, тому я б сказав, що Легія до плей-офф дійде. Мій такий міні-прогноз. Ну і також Легія ще перенесла матч чемпіонату, тобто буде відпочивати все-таки дальній переліт до Казахстану. Це також досить виснажливо для А сидіти команди. будуть ісландці. Також 6 тисяч кілометрів подолати, просто УЄФА все чудово з логістикою. Ну і далі Лех. Данило, тут повністю я віддаю слово, повністю віддаю слово тобі. Починаєш мене бити по-живому, ще з Олегом. Не пускаєш мене, скажімо так. Ну, звісно, якщо так сказати, то
Якщо говорити в контексті матчів в чемпіонаті, і знову ж таки на кваліфікацію, то доволі проста кваліфікація. Так? Тобто, наприклад, як та ж Легія не має умовної Ауски. Так? Тобто ми говоримо про Жальгіріс, і потім Павел Ауда, якого я спочатку почитав як Дуда, і Спартак Тернава. Так? Тобто ми говоримо з вами про команди, які є з нижньої, з харчової цепочки на рівень нижче, ніж польський футбол, тобто це Литва, Латвія або Словаччина, і дійсно в контексті цього я б сказав, що Олег має ще більші шанси, ніж Легія, і дійсно я нічого не можу сказати ні про Спартак Тернаву, ні про Ауду, ні про Жальгіріс, Кауно Жальгіріс, я сподіваюся, що Жальгіріс є тільки один, і там немає якогось Кауно Жальгіріс і просто Жальгіріс. Жальгіріс просто... Там два Жальгіріса. Так, так, два Жальгіріс, Жальгіріс саме той самий вільнюський і Кауно Жальгіріс. До речі, зараз Жальгіріс виносить Галатасарай в кваліфікації Ліги Чемпіонів 1-0. О. Тому нормальна тема. Литовський клуб не варто недооцінювати. Ну так, так, так. Але я просто скажу, що так, чисто... Візуально, поки здається, що Олег нарешті пощастило, і вони не отримали якогось винищувача польських клубів, як Карабах. І дійсно можна казати, що не найгірший шлях, як на мене, але знову ж таки, я підозрюю, що вони можуть бути насіяними у плей-офф Ліги конференцій. Ну, якщо вони насіяні в групи до плей-офф Ліги конференцій, то про якісь шанси говорити мало, тому що насіяні отримують можливі конкуренти всі топ-5 ліг Європи, тобто ми будемо говорити про Астон Віллу, про Ювентус, якщо їх допустять, і тоді вся історія Олега скоріш за все закінчиться. Але, звісно, я б був оптимістичним, що до плей-офф все-таки ми доповземо. Так, дійсно. Ну і наостанок погонь. У другому кваліфікаційному раунді ще з жеребом, ну хоча якось повезло, команда з Північної Ірландії її якось обіграти можна, а ось третій кваліфікаційний раунд, ну, здається, тут за погонь можна відспівувати, так? Ну чому? Ні. Ні. Я б тут не погодився, тому що бельгійці – це взагалі якийсь прикол, там зрозуміти, коли в них нормальний сезон, це дуже важко, так? Тому що як не подивишся, то у них там Анделехт провалюється, то у них Ген провалюється, то у них Хенк провалюється, то от у них там Зюльті Варингем майже в лівих кубках, то він, то вони вже вилітають в другу лігу. Тобто це абсолютно така, я не впевнений, чи вони вилітять, але вони точно стояли. Тобто це не можна казати, що Гент це якийсь маркер якості, так, що точно відлітає. Ну і плюс, ну а Жаліна це просто дуже молода команда, тобто це команда, яка тільки от оговталася після свого банкрутства, і вони, це більше команда молоді. Тому я б сказав, що якщо Погонь має амбіції грати в Єврокубках, то Гент Желіна це не має бути відспівлення. Так, це буде важко, але проходити їх, ну як на мене, якщо вони пройдуть, це не буде мега-сенсацією. Так, це найтяжчий шлях Єврокубковий серед всіх трьох представників Польщі у лізі конференції, але ну, це не найгірше взагалі у світі. Вони буде важко, буде тяжко, але я б не здивувався, якщо вони пройдуть. Що відспівувати? Гент і Жиліну, то ну навіщо тоді взагалі в Єврокубки виходити? Я думаю, Погонь має дуже добрі шанси до плей-офф доповзти. Дуже добрі. Ну а от кому дійсно не пощастило з жеребом у другому кваліфікаційному раунді, так це Ракову. Улюблена в лапках команда для польських колективів їм потрапилася, і дивлячись на жереб третього кваліфікаційного раунду, здається, що там буде легше, ніж зараз. Тобто, якщо так дивитися по іменах, то для польського клубу Карабах складніше, ніж Бате та, здається, Аріс грецький, якщо я кіпрський, так. Кіпрський, цей грецький з Динамо, якщо не помиляюся. Або ні. Та там десь вони поряд з українськими клубами шастали. Не пам'ятаю саме з ким. Бо нещодавно були жеребкування, ще не все в голові відклалося. Ну, звісно, так, улюблений всіма Карабах, який є в грозою польських клубів. Я не пам'ятаю, скільки? 3 чи 4 дуелі було? 4. Вісла, Пяст, Лех
І ще хтось не пам'ятаю, четвертий. Ну, чотири команди вже від Карабаху відлетіло польських. Може, Лех двічі. Не пам'ятаю. Мені здається, що може Лех був двічі. Але це не точна інформація, зуба не дав. І дійсно, ну, це дуже серйозний конкурент. І, ну, подивимося, тому що, знову ж таки, у Леха все було добре рівно 92 хвилини з того протистояння. Так, тобто, до першої хвилини другого матчу все було взагалі зашибісь. Так, тобто, це вже потім почалося, що щось взагалі не зрозуміло. І подивимося, що Лаков, наскільки Лаков, знову ж таки, прийде в тями, порівнюючи з матчем з Фолою, тому що, як ми подивимося, той же матч чемпіонатів, вони дуже довго так розганялися, щоб пробити той автобус білостоцький. І я подивлюся, тому що якщо вони дійсно пройдуть Карабах, то дійсно буде дуже цікаво, якщо вони, наприклад, будуть грати з БТ, то як вони в ту Білорусь поїдуть? Так, тобто, як вони там проводять білоруські клуби за межами Білорусі, проводять матчі ще і без болівальників, так. А що случилось? А чому так, а чому ми там дозволяємо грати, а так дозволяємо грати? Тобто прикольно, знаєш, що Ваков там поїжджає з палатним гладком цього Вагнера, як вони там тусуються, знаєш, у віконці виглядають. Так. Головне, що ультрас не переплутали і не приїхали до Білорусі. Ага, знаєш, ультраси поїхали, а где Ашу? Ну, це дійсно буде цікаво. Ну, або, як наприклад, пам'ятаєте, якщо появився Рома, або хтось там публікував, що ми граємо проти Шахтаря, ми летимо в Донецьк, там, 2-4 роки тому. Борусія, ми Ізоря теж, я не пам'ятаю, коли кваліфікація була з ким, чи вже група, і хтось, чи то німці, Лейпциг, напевно. Теж, типу, ми у Луганськ їдемо і так далі. Саме не Лейпциг, а їх вболівальники. Прям вони паніку розвели, що команді доведеться їхати до Луганська. Ну, сподіваємось, що німецькі леопарди таки до Луганська доїдуть. Так що ж, ну давайте повертаємося до теми команди. То дійсно, як на мене, то пройти Карабах це буде найважче. Найважче, далі буде простіше. Дійсно, що Аліс, що Бате, це не такі серйозні суперники, тому дійсно, а щодо Карабаху, буде не дати, мені ніхто з нас, напевно, не може сказати, що там в того Карабаху. Тобто Карабах ми тільки знаємо в розрізі, що вони там грають в Єврокубках, щось там відбувається, і все. От у нас Карабах просто тих пів пропадає з поля зору на весь сезон. У них грошей багато, що там вливають в цей Карабах грошей стільки, що... Ну, просто маленький клуб шейхів азербайджанський. Так, це вже більше про символізм, так, що Карабах, і Азербайджан підтримує цей клуб Карабах. Там вони ж цього з міста, якщо дивляться, де Юри, вони з цього з Алцаху, який там вже місце. Місто Ахдам, ну воно вже деокуповане, але там стадіону немає. Ну я ж кажу, що це місто Привид, так, і це дуже символічно має. Тобто Карабах це такий от символ цього футболу, тому дійсно гроші там шалені, тому дуже цікаво буде за ними подивитися. Ну, а Лакову, як кажуть, удачі. Ну, і прохід Карабаху, можна сказати, точно сказати, що гарантує Ракову Євроосінь, де вона буде Ліга Чемпіонів, Ліга Європи або Ліга Конференції, це вже інше питання, але головне, що вона вперше в Ракова буде. Головне не пограти і не поплисти, знаєш, там просто почати як по сходинкам. Одну сходинку впали, іншу сходинку впали. От головне цей перший гештальт такий пробити, і далі вже буде нормально. Якраз повертаючись до теми Єврокубків, ми опублікували в нашому каналі опитування головних тренерів команд екстракляси, і головний тренер Варти Давид Шульчик сказав, що більше шансів виграти чемпіонат у того, хто не дійде до групового етапу Єврокубків. Ви можете з цим погодитися чи ні? Ну, звісно, цікаве твердження, але знову ж таки, це не завжди заважало Легії, наприклад. Але знову ж таки, ми можемо говорити, що тоді зараз ми маємо таку тріумвірат, напевно, з претензією на квартет лідерів. І дійсно, може так статися, як, наприклад, в українському футболі була дискусія, що спеціально звивали третє місце, щоб
з другого на третє, щоб точно мати гарантовані викупки, так і тут хтось може пограти і будуть говорити, що спеціально звели, щоб мати плюс у екстракласі. Але, як на мене, ну я б не сказав, що це не до кінця правильне твердження, так, тому що, як на мене, що Легія, що Лех і що Лакус, напевно, мають достатньо міцності, щоб мати проводити якусь ротацію і більш-менш стабільно проходити, то я б сказав, що це був би невеличкий плюс, але це не буде якимось фактором, що от вони без Єврокубків саме тому вони вигли. Плюс, будемо відвертими і реалістами, скоріш за все, для деяких або навіть більшості закінчиться це восени, власне, закінчиться ця Єврокубкова частина, або там, дай Боже, 1-2 раунди. Так? Тобто не буде, скоріш за все, повторення того самого проходу Леха до фінальних стадій. Це буде щось на початкових етапах. І думаю, що заключний сезон все одно всі будуть йти на одних і тих самих умовах з одним самим графіком і плюс-мінус з старими у пунктах. Тому не думаю, що це аж настільки фактор. Ну, а тепер вже переходимо безпосередньо до матчів чемпіонату. Ми проговоримо в основному ті матчі, в яких брали участь українці, і продовжимо тему матчу Раков-Ягеллонія. Дійсно, здавалося, що Ракову трошечки складнувато грати з командами, які грають в закритий футбол. Тобто весь перший тайм Раков намагався той пробити автобус Білостоцький, як ти сказав, Данила, і десь під кінець першого тайму вдалося з горем, як то кажуть, з горем навпіл, так? А вже в другому таймі пішло легше, там був і пенальті, здається, Жан Карло заробив, і потім третій гол, і тоді вже Ракову десь стало легше. Тобто вже як і в Україні складається така тенденція, що команди трошечки послабше, проти команд трошечки посильніше виходять там другим номером, десь автобусом зіграти. Десь можна таку тенденцію прослідкувати, там навіть опираючись на минулий сезон. У минулому сезоні я мало таких матчів бачив. Я пам'ятаю матч Легія-Легниця, коли на якій на 10-й хвилині Легниця вигравала 0-2. І там просто була гра на зустрічних курсах у Варшаві. Тому, але потім вони видихлись десь після півгодини матчу, і Легія вже забрала своє. Тому, ну, тут інший прикол. У всіх клубів екстракласи, як я помічаю, якщо це дуже видно, якщо команда грає на виїзді, якщо команда забиває першої гостьова, це дикий автобус. Ні, щоб йти атакувати далі, якось спробувати. Просто дикий автобус, і це у десь 80% випадків не допомагає, вони все одно пропускають. Тому я, ну, не скажу. Це просто, що не те, що там Ягеллонія прозакрилась в автобус. У них просто немає такого рівня гравців, як у Ракова, щоб рівний футбол показувати з ними. Тому... Ну, ось якраз продовжуючи твою тезу, Дмитро, таке саме можна було прослідкувати в матчі за Глембі Рух. Рух на 28-й хвилині рахунок відкрив, ну як Рух, там автогол був. І просто годину вони грали, не годину, до, там, якої, до 60-ї хвилини вони грали просто автобусом. Ну, команда, по суті, та ж історія. В першому турі. Кажу ж, та ж сама історія. Так. А і команда заграла по-справжньому, коли вже пропустили другий гол. Там скільки, 10 хвилин залишалося до кінця матчу. Тобто зрозуміло, що за цей відрізок, тим паче з таким обмеженим кадровим ресурсом, як у Руху, це зробити складно. Очевидно, що команда програла. Тобто не працює це в екстраклясі. Ось. І якраз про те, що забити першим, також продовжуючи цю тему, згадаємо матч від ЗФ Пуща, в якому брав участь український захисник Роман Якуба в складі команди з Неполоміце. Ну, як для абсолютного дебютанта екстракласи, як мені здається, Пуща виглядала, ну, цілком пристойно. Але ти продовжує веселий футбол. У відзіва нічого не змінилося порівняно з минулим сезоном. Ну, те ж саме, без оборони, атака, ну, тому все буде, як і у минулому сезоні, мало що змінилось, саме на рахунок відзіва. Я б сказав, що з відносно Пущі, я думаю, що вони трошки перелякалися, коли забили цей трохи куражний перший гол,
І а що далі робити? Тобто вони так вийшли, типу, окей, а що далі? Бо знову ж таки вказує такий трошки мандраж дебютанта. І дійсно можна говорити про те, що вдволі можливою була б нічия в цьому матчі, так? Тобто можна сказати, що не забили доволі явний момент, не трошки перед голом, коли було 3-1, був момент, не плюс гол був вже на контратації, до речі, Андрій Циганікс, легенда Зорі. І можна сказати, що дійсно це був доволі крутий матч, щоб це подивитися, ну і подивимося, як Пуща буде адаптуватися під нові реалії, тому що дійсно, як для дебютанта, ну дуже, як на мене, непогано. Ну, і ще один матч український, який ми побачили цього туру, це матч Пяст Лех. Сергій Крикун на 65-й хвилині, здається, дебютував за команду з Гливіце. Мені так здалося, що Сергій по собі залишив таке приємне враження і загострював. Там я дивився статистику, в нього за ці 25 хвилин ігрового часу в нього було 9 із 10 вдалих спроб дріблінгу, 5 подач. Тобто по такому ось коротенькому відрізку здається, що він в п'ясті не загубиться. Як ви вважаєте? Ну, таке непогане перше враження, дійсно, особливо враховуючи, що проти доволі статусного суперника, і враховуючи, що він в якому статусі він проходив, на момент це така дуже непогана заявка, що в принципі можна розробити на більше ігрового часу надалі. І просто можна проводити, що Сергій плюс-мінус у нормальному для себе становищі перебуває. Ну і останній український матч, який ми побачили, це матч Корона-Шльонськ. Отримав годину ігрового часу Кирило Петров. І Дмитро зараз поділиться з нами враженнями від цього матчу, адже на відміну від цих матчів, які ми дивимося по телевізору, Дмитро його дивився на стадіоні під дуже гарну звиву, так, Дмитро? Так, і ще вітер був у сторону прес-ложі, щоб ви розуміли. Ну так, задоволення отримав. Ну, Корона почала дуже активно матч, і вже там на початку був момент непоганий, дальній удар, такий голкіпер справився. І десь починаючи з 10-ї хвилини, а був прогноз погоди перед цим, ну що буде злива, але я думав, ну може там під кінець другого тайму, чи вже там в 11-12, але я не очікував, що в пів на сьому. І просто воно в один прекрасний момент почало так лити, і від цього вже футболу не було. Гравці там падали через шиповку, там почалися вибивання вперед. Ну, футболу як такого не було, але бразильці, там іспанці Корони намагалися щось таки даже комбінувати, і були моменти, щоб забити ще у першому таймі. Але дуже швидкий забитий м'яч у другому таймі від Шльонська, і все, що я казав, далі було. Все. Після того голу Шльонськ прижався у себе до воріт, і все. Просто віддали м'яч Короні повністю. І там команда могла навіть виривати перемогу, але ну, не пощастило. Тому дуже непоганий матч, як для такої погоди. І було видно, що Корона трішечки сильніша, але нічия закономірна. Ну і щоб повністю підвести риску під туром екстракляси, згадаємо повністю результати туру. Варта Володимира Кустевича, який не брав участь у цьому матчі, вдома програла Погоні 0-1. Легія Ігоря Харатіна, в якій в дуже складній ситуації, ми це всі прекрасно знаємо, переміг ЛКС Владислава Окрончука, який провів матч на лаві запасних 3-0. Сталь Мєліць Іллі Шкуріна, до речі, колишнього динамівця, розписала мирову з Краковією 2-2. Сталь втратила перемогу, по суті, адже команда була з рахунком 2-0 після першого тайму. Раков розгромив Ягеллонію 3-0. Лех в Гливіце переміг Пяст 2-1. Гуртник Забжи вдома повністю без шансів згорів Радоміку 0-2. Загленбе вдома закамбечило з рухом Хожу 2-1. Відзев вдома переміг Пущу 3-2. І Корона зіграла в нічию з Шльонськом 1-1. Також познайомимося наостанок з
результатами першої ліги, в якій також було чимало цікавих матчів. Так, відкрився сезон, до речі, українським дербі. Можна хвилиночку, я ще скажу за вищу лігу. Дуже несподівано, як на мене, дуже багато м'ячів було забито у першому турі. Ну, я не очікував такої результативності взагалі. Просто якісь неймовірні рахунки. Якщо дивитись там на п'ятницю, так, тут ну, не дуже все було результативно. Я думав, ну, продовжиться так і далі. А вони пішли просто в щось грати. І ще які голи, відзначити самі м'ячі. Там просто у кожному турі така краса залітала, ну, у кожному матчі така краса, що думаєш, ну, це точно там не АПЛ, не Ла Ліга. Другий гол від Зева в матчі з Пущею, тому доказ. Так, дуже багато красивих м'ячів ми побачили. І не менше м'ячів ми побачили і в першій лізі. Так, в українському дербі Арках Диня Олександра Азацького зіграла в нічию з Термалікою Артема Путівцева, Андрія Домбровського, Тараса Завійського і Артема Поляруса. Домбровський ще продовжує відновлюватися після травми, отриманої в матчі з Віслою, тому він з Термалікою не зіграв. А Завійський якраз асистував Амбрусєвичу в першому голі Термаліки. Могла команда виривати навіть в меншості. Термаліка відіграла в меншості другий тайм, і попри це на 90-й хвилині могли виривати перемогу, але Радванський не забив пенальті. Також ще був один український гол, це у матчі Мотор Любін за Глембі Сосновець, відзначився центральний захисник команди Сосновця Олексій Биков. В підсумку в матчі переміг дебютант першої ліги з рахунком 3-2. Легія Гданськ в Глогу, він не помітила хоробрий з рахунком 4-2. Хет-триком відзначився Луїс Фернандес. Гурні Кленчна та Вісла Краків. Наш один сусідний улюблений мем Вісла Краків зіграла в нічию з Гурніком 2-2. Полонія Варшава вдома поступилася ГКС Тихий з рахунком 2-3. І цікаво те, що Полонія також вела з рахунком 2-0. Там до 10-ї хвилини Полонія вела з рахунком 2-0, а в підсумку поступилося 2-3. Подбіскідзе зіграли в нічию з Віслою Полоцьку 1-1. В ще одному українському дербі з ніч з Прушкова Дмитра Юхимовича та Юрія Ткачука переграв Росовію Жешова, Володимира Заставного та Гліба Бухала 2-0. Мець-Лєхніця ледве-ледве, граючи другий тайм в більшості, все ж таки заштовхало один єдиний м'яч ГКС Катовіце і святкує перемогу з рахунком 1-0. І найбільш неочікуваний результат, в принципі, екстракляси та першої ліги взагалі, це Сталь Жешова згоріла дома Одрі Ополе 2-5, причому там рахунок був 0-4, здається, на користь Ополе. Тому таким просто видався... Просто там матч був доволі рівний, але просто у Одрі все залітало. Таке, ну, так, ну, рідко буває, але... Ось не щастить командам, які потрапляють під це. Ось Жесурову вчора не дуже пощастило. Ну, дійсно, так. І так, таким був перший тур екстракляси і першої ліги також. Ми з вами почуємося після матчів другого кваліфікаційного етапу Єврокубків. Окремо приділимо увагу виступам польських клубів. Ну, а я дякую вам за увагу. Ще почуємося. До нових зустрічей. На все добре. Побачення. Всім до побачення, друзі.